Шановні закарпатці та гості нашого краю, прийміть щирі вітання з новорічно-різдвяними святами. Саме головне нам – перемоги, здоров'я, щастя, добробуту у 2023 році. В першу чергу хочу привітати наших захисників та захисниць, які сьогодні виборюють нашу перемогу, нашу незалежність на передовій. Щиро вам дякую і низький перед вами уклін. Повертайтеся у свої домівки, оселі, живими, неушкодженими, до своїх рідних та близьких. І щоб у 2023 році ми відсвяткували і перемогу, і різдвяні свята, радісно, разом всі. Разом до перемоги!